И такие. А вот цыпленок умер. А вот так они прятались под танками. Вот так вот рыли окопы под танками и прятались. Вот так. Смерть московским оккупантам. Разнищена військова техніка. Бачимо влучання. Вся техніка спалена. Бачимо, було продовольство, машини забезпечення. А ось ще позиція орків. Сюди влучив снаряд. Запалили танк, беху, машину. Капонір їхній розбили. БК танку взірвалося, як ми бачимо. Танк знищений. Це робота піонів і занози. Отак. От ще один уничтожений танчик. Випалена. От тут от башня. Дула. А там далі в кустах обгорілий танкіст лежить. Вот так вот. Вон шилка там стоит.